Отже, в нас ці моделі і методи взаємодії між різними інфраструктурами, вони працюють тоді, коли у вас не дуже велика кількість цих центрів, між якими треба побудувати взаємодію. Якщо кількість цих центрів зростає, то нам потрібні більш складні організаційні структури, щоб знов-таки розвантажити окремих користувачів і навіть самі центри теж трохи розвантажити. І є щонайменше три підходи, як це робити. Вони різні. Зараз ми їх будемо розглядати. Значить, друга справа. Це буде так звана ієрархічна модель взаємодії. Або ієрархічний домен. В чому суть? Якщо центрам сертифікації важко узгоджувати між собою свої дії, то треба обрати головний центр сертифікації, який буде над ними, який буде ними всіми керувати. Ієрархічна модель виглядає так. У нас є один головний центр сертифікації, який має назву кореневого центру сертифікації. Йому безпосередньо підкорюються різні центри сертифікації. Цим центром сертифікації можуть підкорюватись окремі користувачі, а можуть підкорюватись знов-таки інші центри сертифікації зі своїми користувачами. Ну і так далі. Так. Тобто у нас вибудовується ієрархія, хто тут головний центр сертифікації, хто тут остання ланка. Пищевая цепочка. Да, харчового ланцюга так користувачів. Бачите, ця модель є прямим продовженням однорангового домену, тому що воно просто доведено там до більш масштабного стану. Що ми маємо? Знов таки, певна кількість переваг, певна кількість недоліків. Переваги. По-перше, все ще зберігається проста структура. Тобто в межах однієї корпоративної структури все було, як і було. Тобто воно що підключено до цієї ієрархії, що не підключено. Між цими двома користувачами жодної різниці. А для того, щоб організувати взаємодію між цими двома користувачами, Вона просто такі самі ланцюги встановлення довіри, тільки трохи довші. Ще там декілька додаткових перевірок треба зробити. Тобто воно складно, але помірної складності. Далі. Оскільки тут в нас знов-таки є єдина точка уразливості, можна знов-таки зосередити увесь захист на кореневому центрі, а інші центри вже нехай розбираються як можуть. Так. Це така умовна перевага. Тобто перевага в тому, що ви знаєте, де розташовувати механізми захисту. Тобто що треба захищати в першу чергу. Далі. З технічної точки зору підключення нових інфраструктур до цієї системи дуже легке. Головний центр цієї інфраструктури повинен одержати сертифікат у кореневому центрі. І все, і взаємодія налагоджена. Воно включилося в інфраструктуру. Щоб відключити центр, дуже просто. Його сертифікат відкликається кореневим центром і все. Вся ця гілка зникає. Технічно просто підключати нові гілки, і відключати їх також. Так, вже не буду цього писати, це зрозуміло. Далі.
Ось тут, оскільки користувачами хореневого центру є цілі інфраструктури, то тут можна вже не перейматися, формулювати різні політики сертифікації і тим самим робити для кожної гілки свої окремі певні повноваження та права. Так. Тобто тут кореневий центр може цим займатися так, як йому заманиться, фактично. Так. Тобто тут можна організувати певний розподіл цих наших прав та повноважень. Ось. Ну, а далі пішли в мене недоліки. Розподілом займається кореневий центр. Ну, скажімо так, кореневий центр формулює політики. Так? А далі вже центри сертифікації обирають, в межах якої політики вони хочуть підключатися до цієї системи. Так? Політика фіксує, власне, повноваження ключа. Для чого їх можна використовувати? Недоліки. Очевидні недоліки, які є. Це навпаки, це перевага, тому що центр кореневий не займається цими користувачами. Їх дуже багато. Він загнувся. Він займається лише центром. Так. Але перевірка центру, повірте, це процедура суттєво більш сувора, ніж перевірка конкретного користувача. Але цих центрів небагато, тому це не таке велике навантаження. Ну, скажімо, у нас в Україні побудована власне ієрархічна модель. У нас є кореневий центр сертифікації, який зветься центральний засвідчувальний орган. Ось. І в нього наразі, треба ще дома подивитися, коли вам буду малювати цю українську структуру, я подивлюсь. Ну, наскільки я пам'ятаю, там 20 акредитованих центрів сертифікації користувачів. І ще 20 зареєстрованих. Зареєстровані – це ті, які або лише проходять процедуру акредитації, бо процедура акредитації може йти там рік, умовно, так? Або ті центри, які не хочуть проходити процедуру акредитації, але хочуть, тим не менш, взаємодіяти з усією Україною, так? Ось. Не всі будуть взаємодіяти. Ну, звісно, але технічно така можливість є. Так. Ну, тобто, якщо ти користувач Укрпошти, а я користувач Нацбанку, то ми можемо в межах цієї системи спокійно працювати. Бо повна інтероперабельність за рахунок там, дотримання технічних специфікацій, так? І єдині криптологи. Ось. Так, ну, перший недолік очевидний, ну, це ще більш витратно, ніж попередній випадок, так? У вас є окремий користувач, який грошей не продукує, а працювати йому треба, так? Ну, до речі, центри сертифікації через це якось викручуються, вони беруть гроші за свої послуги. Ось. І чим вище центр розташований у ієрархії, тим більше гроші там. Ось. Ну, правда, це знов-таки пов'язано не з тим, що вони такі жадібні, а з тим, що ризики безпеки також зростають. Там ви самі можете написати заявку в який-небудь Verizon, ну це світовий центр сертифікації, там, в принципі, хто завгодно може одержати сертифікат. Але там умовно, щоб одержати сертифікат терміном дії 2 роки, ну ви платите 200 баксів і там проходите якісь там перевірки, так? Щоб одержати там на 3 роки, ну то умовно 300 баксів і більше перевірок, так? На 5 років 500 баксів і ще більше перевірок, включно з психіатричної експертизи вашої бабусі. То, ну, якось так. Знов таки, я умовно, але ви повинні розуміти, так? Що чим більший ризик несе використання такого сертифікату, ну, довготермінове, так? Тим більше перевірок ви будете проходити, тим витратніше це буде. Ну, тому так. Далі, ну, ще очевидніший недостаток. Ми ще більше втрачаємо в гнучкості. Тобто воно все фіксується однією ієрархією. Ось, значить, альфа-центр сертифікації, бета-центр сертифікації. Поки... Ось, скінченні користувачі можуть лише підкорюватись тим політикам, які їм нав'язуються згори. Так.
Ну, про єдину точку розливості я писати не буду, ну, це зрозуміло, так, що вона тут є. Технічно підключати нові гілки дуже просто, а от організаційно не дуже. Тому що у кожного центру можуть бути свої власні політики сертифікації, і якщо вони заздалегідь їх не узгодили, там, скажімо, загальнодержавними політиками, то підключення буде вимагати такого узгодження. І тут може стати, що усім користувачам центру треба буде перевидавати сертифікат. На щастя, такого, що ну, в Україні жодного разу не було, але потенційно це можливо. Так? Тобто у нас організаційна складність підключення. Це, власне, узгодження політики. От, ну і тут ситуація така, що тут узгодження – це, насправді, не зовсім коректне слово. Бо кореневий центр нічого ні з чим узгоджувати не буде. Ви або підкорюєтесь його правилам, або ні. Якщо ні, то до побачення. Ось, то узгоджуватись будуть ці центри, які на другому рівні, які бажають підключитися до системи. Ось. Ну і це нас призводить до наступного недоліку. Він не очевидний, але він дуже важливий для нас усіх. Так, один ще залишився. А, ну ще двоє. Так, ну один головний. Можете сформулювати, що страшного в цій системі? Для вас, як суб'єктів вільної економічної діяльності. Не буде працювати рот. Це єдина точка розливості, це не сказала. Подивіться, всі, абсолютно всі підкорюються кореневому центру. Кореневий центр монополізував услуги з видачі сертифікатів. А там, де є монополія, там якість послуг завжди падає. Ось. От насправді, оце погано. Оце дуже погано, тому що, ну, мабуть, слово тоталітарний режим, воно трохи таке. Дуже емоційне, але ну, по факту кореневий центр керує усіма іншими центрами. Ось. І не завжди він буде там, скажімо, створювати нові політики під нові задачі. Бо навіщо? І так він сам керує. Так? Ось. Ці політики, які в нього є, вони можуть бути незручними, так? Немає конкуренції, відповідно, він може за свої послуги ставити такі ціни, які заманяться. Ось. Ну, от, тут весь перелік недоліків монополізації певної сфери діяльності, він тут присутній. Ось. Але зато контроль. Ну, власне, чому в Україні є побудована ієрархічна модель взаємодії, бо у нас за це відповідає. Дає, ну хто? Держспецзв'язку наразі, а тоді ще було СБУ, коли це все розбудовували. Ось. Ну, звісно, їм там, не те, що зручна, але вони звикли до такої моделі взаємодії з іншими інстанціями, так? Ну, воно в нас тому наразі таке і є. Так, я ще подумаю, чи можна це потім викладати до YouTube. Але це правда. Ну, воно так побудовано. Навіть наразі, коли регулятором є вже не СБУ, а Держспецзв'язку, а центральний засвідчувальний орган підпорядкований Мін'юсту, а не силовим структурам, ієрархія зберігається, всі ці недоліки мають місце. Так, ну ще окремий недолік допишіть, я його сюди не буду вписувати. Оскільки в нас є виокремлений користувач, так, це кореневий центр, робота з ним вимагає окремих процедур. Тобто усі інші процедури тут можуть бути штатними, вони будуть однаковими в кожному центрі. А от робота з сертифікатом кореневого центру, вона вимагає окремих процедур. Бо, скажімо, нема інстанції, яка може верифікувати кореневий центр. Він сам себе верифікує. Ось. І тому для користувачів, щоб встановити довіру кореневому центру, ну, треба певні окремі процедури.
Так, воно певним чином досягається, в першу чергу, за рахунок певної масовості публікації. Тобто ви завжди знаєте, де можна подивитись кореневий сертифікат, там на сайті ЦЗО в Україні, так? Ось. Або, скажімо, ну, там, в інших системах, які ми робили, користувачі на старті, коли вони входять у систему, одержують свою першу картку з першим ключем, їм на цю картку одразу пишуть кореневий сертифікат, і вони вже його не шукають, він там є. І це одразу включає користувача у систему без особливих проблем. Так. Ну, але це спеціальні організаційні процедури, які повинні бути. І, ну, знов таки, десь там лекції за 5 розглянемо, скажімо, процедуру заміни кореневого сертифікату. Це складна процедура. Ось. Саме через це, що у вас нема, ну, верхньої інстанції, яка буде верифікувати. Ням. Альтернативною до ієрархічної моделі є так звана мережева модель взаємодії. Власне, що коїться? Ну, знов таки, у нас є багато інфраструктур, багато центрів сертифікації, користувачам яких потрібно налагодити взаємодію між собою. Ну, у нас вже є модель, яка організовує довільним чином взаємодію декількох користувачів між собою. Це децентралізований підхід, да? Це мережа довіри, вебовкнаст. Ну так давайте і поміж оціми центрами сертифікації прокладемо мережу довіри. А між собою всередині там будуть ієрархії. Тобто у нас є отут якийсь ЦСК, але це писати буде так коротше. Вони між собою прокладають якусь мережу довірчу, так? Частіше за все механізми мікросертифікації. Ось. А вже потім в цих центрах сертифікації тут от якийсь користувачі, так? Навіть це може бути, ну тут там велика ієрархія може підключатися до цієї мережі, так? Ось. Ну і що ми маємо? Ну, власне, знов таки, це зеркальне відображення ієрархічної взаємодії. Тобто все, що тут було перевагами, тут є недоліками, тут навпаки, так? Що бачимо? Ну, по-перше, у нас проста установка довірчих відносин між суб'єктами. Тут просто треба провести кросертифікацію між двома центрами. Так? Ось. Далі. Гнучкість ми не втрачаємо. Це еластична схема, тому що ці центри можуть довільним чином взаємодіяти між собою. Так. О. В нас ці центри, ну, фактично рівноправні між собою. Так? Якщо якийсь центр скомпрометовано, якщо його ключі викрили або знищили, це не призводить до великого... Як це? Ну, це не має великого впливу на всі інші центри. Бо вони просто відключать ці гілки взаємодії і все. І нічого не відбудеться, так? Тобто у нас... одного центру не є критичною для організації взаємодії в цілому. Тут у нас, якщо скомпрометовано кореневий центр, то все, система розвалилась взагалі. Ось. Тут, ну, якісь гілки відвалились, але інші центри між собою продовжували взаємодіяти, як воно було. Так, більш того, ну, відновлення після такої компрометації, воно також просте, воно на рівні ось цього пункту. Так?
Ну, мабуть, ще щось є. Ну, фактично, ми маємо всі переваги децентралізованої схеми. Ось. Але ну, на рівні центрів сертифікації. Так. Недоліків децентралізованої схеми, ну, головний недолік те, що усі користувачі повинні бути обізнаними в інформаційній безпеці. Ну, тут користувачами є центри сертифікації, які за статусом повинні бути обізнані в задачах інформаційної безпеці. Недоліки є. Ну, власне, два головних мови сформулюємо. Перший недолік, очевидний, він пов'язаний з тим, що тут механізм кросертифікації всередині використовується. Узгодження політик залишається актуальною проблемою. І наразі тут немає єдиного певного стандарту, який би тут визначався кореневим центром. Але центри між собою повинні узгоджувати політики для того, щоб кросертифікація працювала. Різниця оцього пункту і оцього пункту, так? Ну, знов таки, тут є певне підкорення, так? Ви або працюєте з кореневим центром, або не працюєте з системою взагалі. Тобто ви підкорюєте свої політики під політики центру. Тут центри можуть домовитись між собою і певним чином скоригувати власні політики, ну, з обох боків, так? Тобто, знов таки, гнучкість тут залишається. Ось. І друга проблема. Ну, вона насправді велика, коли у вас велика кількість центрів працює в цій мережі. Ця система є слабко зв'язана. Якщо в якомусь центрі вийшов факап, то інформація про це може, ну, взагалі кажучи, дуже повільно розповсюджуватися цією мережею. Ось. Бо ну, не всі центри моніторять усі інші центри, воно якось починає розповсюджуватись, але займе певний час, і цей час може бути великим. Ось. І це проблема, якщо дійсно центри починають компрометуватись. Ось. Тоді в інших інфраструктурах, коли ця інформація ще не дійшла, можуть якісь там, злочинні дії виконати. Так? Ось. І ось з цією проблемою треба щось робити. Ну, знов таки, вона виникає, коли у вас багато центрів. Але, скажімо, ну, у нас в Україні ну, 40 центрів, що мають масштаб там певні всеукраїнські, і ще багатько центрів ну, поменше. Ну, ще там, там кілька одноранкових доменів, там, що таке. Ось. Тобто в Україні їх вже 40. Так? Якщо беремо Європу, ну там ну, до тисячі, мабуть. Там, ну, це вже багато. Це вже один за одним не зможуть так. Сильно це не керувати, а я забув всі слова. Контролювати одного, так? Ось. І там цю проблему треба якось розв'язувати. І є насправді механізми розв'язання цієї проблеми за рахунок ще більшого ускладнення організації. Ось. І тут той випадок, коли на питання, чи може щось гарне прийти з Microsoft, треба відповідати так. Бо це модель, яка була розроблена саме. Microsoft, але потім пішла у народ. І зараз вона працює, ну, жодним чином не стосуючись корпорації Microsoft та її програмних продуктів. Це так звана мостова модель взаємодії. Тут, мабуть, треба буде зробити паузу. Добре, подивлюсь, може порубаю потім. Так, а значить, що таке мостова модель взаємодії? Ми вводимо нову третю довірену сторону, так званий мостовий центр. І схема буде виглядати приблизно так. От є ваші центри. А ось тут між ними міст. Значить, головною задачею мостового центру є контроль за сертифікатами центрів сертифікації. І
він, ну, регулярно, так, або там зовсім регулярно, або там, якщо відбулись певні зміни, він публікує так званий перелік довірених центрів. Кожен центр одержує цей перелік, де просто перелік сертифікатів усіх кореневих центрів, що наразі працюють із мостом, і за підписом власне моста. Тобто це такий собі список довіри. Список, перелік. Перелік довірених сертифікатів, довіри, до яких встановлюється мостом, а не самими центрами сертифікації. Ось. Але всі центри розуміють, що якщо ж брідж довіряє цьому центру, то і нам можна довіряти. Ось. Якщо з центром щось відбулось, там ключ скомпрометували, то він просто виключається миттєво із центру із переліку довірених центрів і усім в той самий момент розсилається новий перелік. Тому що вже з цього моменту цей центр сертифікації випадає з переліку. Ось. Організація цього діла, ну, власне, підключення до системи і вихід з системи дуже прості. Підключення, заявка у брідж, брідж вас перевіряє і включає до переліку довірених сертифікатів. Відключення, брідж вимикає, виключає вас з переліку довірених сертифікатів, всім розсилає новий перелік. Ось. Відповідно, формально кажучи, точками довіри в цій моделі залишаються центри сертифікації. Але оскільки їх валідність верифікується бриджем, то це система з єдиною точкою довіри, і це буде саме мостовий центр сертифікації. Ось. А окрім цього, воно буде працювати як моделі з списками довіри, тобто кожен користувач тримає у себе перелік довірених центрів. Просто він не сам встановлює, що там довірено, а що ні, а він довіряє цьому мостовому центру. Ось. Чому ця модель набула поширення? Тому що виявилось, що на мостові центри можна покладати і іншу функціональність, дуже важливу для нас. Наприклад, десь в мене вони були виписані. Є в нас Євросоюз, так? В Євросоюзі багатько країн. В кожній країні своя нормативна база. І треба якось між ними, ну, обмінюватись. Ось. Є в нас Сполучені Штати Америки. Там 50 штатів. В кожному штаті своя нормативна база. І треба якось знов-таки обмінюватись документами, щоб вони були валідні по всій території штатів, так? Є в нас США, рядом з ним Канада. Це взагалі дві різні країни, там різні нормативні бази. І треба знов-таки обмінюватись документами, щоб воно працювало. Ось. Ну і скажімо, як працює бридж між США і Канадою? По-перше, він моніторить центри сертифікації з обох боків. Так? Ось. І перевіряє згідно законодавства тієї країни, до якої належить центр сертифікації. Так? Якщо є більш суворі вимоги, перевіряє за більш суворими вимогами. Це можна все організувати. Далі йде певний захищений документообіг. Так? І документ, який був підписаний на території Сполучених Штатів, відправляється у Канаду. У Канаді він може бути невалідний, тому що процедура перевірки інша, законодавство інше, все інше. Так? Ну що робить брідж? Він оцим краєм, який на території Сполучених Штатів, сам перевіряє цей підпис. Що підпис коректний, сертифікат користувача коректний, сертифікат не було відкликано, всі організаційні процедури пройдено, політики сертифікації відповідають повноваженням цього підпису під цим документом, це він все перевіряє, впевнюється, що все добре, і потім ставить на цей документ зверху власний підпис про те, що він перевірив цей документ, і він дуже добрий. І цей підпис він ставить з цього боку, за канадськими законами. Відповідно, на території Канади там, де поставлений отут підпис, не можуть перевірити, зате можуть перевірити підпис бриджу. І він буде гарантувати, що той документ є коректним і правильним. Так? Ось. Ну і от, власне, ті мости, про які я знаю,
просто з дивною абревіатурою IDABC. Це закритий мостовий центр для організації роботи країн Євросоюзу. Ну, не країн, керівництв країн Євросоюзу, так? Тобто Європарламенту і ну, локальних, це government українською. А. Державних. Ні, ну, ну кабмінів ось. Ну, правительство, господи, як набор українське. Все за. Ну, тому він і закритий, тому що ну, інші користувачі не можуть ним користуватись. Це лише для ну, вищої ієрархії чиновників країн Євросоюзу. Ось. Є. Європейський брідж. Оце здається, так? Ось. Ні, я не тут говорю, що не п'є. Ну, що я делаю? Ну, так. Нас, оскільки оцей брідж ну, закритий для рядових користувачів, Deutsche Bank і Deutsche Telekom висунули ініціативу зі створення відкритого бриджу для усіх країн Євросоюзу. Ось. Цей брідж існує і наразі існує. Він підтримується там декілька десятками різних інстанцій, зокрема там, ну, з великих там Siemens, скажімо, так, ним користується. Ось. Організація наразі на Телетрасті. Це одне з найбільших німецьких телеком-операторів. Ось. А нормативне забезпечення, ну, це, власне, ініціатива Common PKR. Сам брідж, здається, платусу бріджця, нічого в мене не виписано. А, ні, ну. Ось. То можете зайти на обидва сайти, тут нормативна документація лежить, а тут, власне, як воно, інтерфейс цього бріджу, так? Ось. І ну, ініціатива на те, що не взлетіла, вона наразі так якось планує. Ось. Не всі активно підключаються до цього бріджу, але він є. І він там ну, дозволяє робити певну інтероперабельність між країнами Євросоюзу. Хоча більшість його користувачів це німецькі інстанції. Ось. Є власне. Федеральний мостовий центр Сполучених Штатів – це той брідж, який за усі 50 штатів відповідає. Це внутрішній брідж Сполучених Штатів. Ось. Ну і окремо від нього є ще брідж між США і Канадою. Я не пам'ятаю, як він називається, але він є. Ось. Тобто там, де є велика кількість різнородних користувачів, то там доцільніше встановлювати бріджі. Тобто, ну, створювати мережеву систему і у ній мости. Ось. У нас колись певний час, років 8 тому, піднімалось питання про те, щоб прокласти брідж між Україною і Росією. Ось. Ну, наразі це вже не актуальне питання, зрозумілих причин. В інших країнах ну, віддають перевагу ієрархічним. Ну, окрім України, що тут в мене виписано? В Германії, кажуть, є в Нідерланди, в Бельгії, в Польщі. Власні ієрархічні центри. Ну, є кореневий центр на всю Україну. Якщо ви бажаєте ну, в межах Польщі працювати з іншими інстанціями, ну, то треба підкорюватись кореневому центру Польщі. Що ж таке? Зараз підійду. Ось. Так. Мабуть, я все розповів, що хотів. Чи вам все зрозуміло? Це добре. Якщо можна, створюйте бриджі. Якщо не можна, працюйте за ієрархією. Дякую. Можна поміркувати? Ні, так тут. Ієрархія. Це кореневі центри між собою спілкуватися. От тоді центри, які не можна валідизувати якимись іншими центрами.